схожі на гравців. Куди їм коледж свій подіти? Як жити далі без батьків? Ніхто їм вже не допоможе хоча б на мить забути жах. Той голод, що гризе і смокче, і перетворює на прах. Немає в хаті ані крихти, лише вода в тюберці спить. Чомусь не хочеться вже пити, а тільки голос завить. Щоб те виття Господь на небі почув і янголів послав. Дитячі душі безневинні до себе щоб скоріш забрав. Чомусь селом блукають діти, чомусь так схожі на граків.